останні університет приймає студентів Харківського національного університету імені Каразіна. Їхній гуртожиток пошкоджено, сусідній знищено. Ці молоді люди з різних регіонів України. Є й переселенці з Донецької області. Важко уявити, що вони пережили, скільки горя приніс у їхнє життя російський агресор, повідомив у Фейсбук ректор ЧНУ Олександр Черевко. За його словами, нині студенти в безпеці, про них дбають, щоб мали все необхідне, комфорт і спокій.